є графічні роботи, виконані в техніці штриховка учнями 2-х та 4-х класів. Графіка взагалі це є один із видів образотворчого мистецтва, і на сьогодні існує багато різних графічних матеріалів, якими ми можемо передати будь-який художній наш задум. Це є прості олівці, це є ручки з чорним чорнилом, кольоровим, білим на сьогодні теж ось. Вугілля, чорнило, сангіна, сепія, фломастери, тобто їх багато. І в межах взагалі інтеграції мистецтва в сучасному світі в усі сфери життя людини ми бачимо, що краще все ж таки поєднувати в роботах різні матеріали, різні техніки, і це дозволяє максимально емоційно забарвити роботи і розкрити художній авторський задум. От і на уроках образотворчого мистецтва ми також з учнями намагаємося поєднувати різні матеріали, освоювати щось нове. І наразі ось є така от виставка графічних робіт. Виконані вони на темному тлі, це чорний папір, і ручкою з білим чорнилом в техніці штриховка. Через різні графічні художні засоби, такі як лінія, штрих та пляма, це взагалі розвиває в учнів образне мислення, наполегливість, концентрацію високу, тому що це є особливий зв'язок нейронів із головного мозку і руки, тому що потрібно правильно, в правильному напрямку штрих покласти, різної форми його, для того, щоб і саме головне різного нажиму, тому що в ахроматичній роботі є темне тло, є біла ручка. Нам потрібно для максимального об'єму передати цей напівтінь. І ця напівтінь і світлота передається нажимом. Тобто, як дитина торкається до поверхні, з яким нажимом легко це і так далі. Тобто, це дуже складний процес і вимагає від дитини високої концентрації, чіткості. Але робота діткам сподобалася. Дітки і 2-го, і 4-го класу, це і 9 років, і навіть 8 там є, да, і 12-13 років. Тож різні вікові, але справилися всі, чим дуже задоволена я. І хочу всім наразі подякувати батькам за прекрасних учнів, за можливість працювати з такими дітками. Разом ми робимо з вами велику справу, тому що дітки – це наше майбутнє, і потрібно в них вкладати максимально все найкраще і бачення цей естетичне світу, щоб пробуджувати в них тільки хороше. Сюжети самостійно були обрані, намагались вибирати таке, щоб можна було по-різному форму передати іменно цей штрих. Через то це в основному тварини, це рослинні якісь мотиви, тому що саме там можна прокласти оцю форму найкраще. Декорації до виставки були виконані учениці 6-го класу, Довгохатько Аліною. І от така спільна колективна робота дозволила представити ось таку виставку, що покращено взагалі і новорічно-різдвяний настрій. Напередодні новорічних різдвяних свят хочу всіх привітати із наступаючим Новим роком і побажати, щоб наступний Новий рік був світлим і процвітаючим.